Яка ж красива наша Україна. І з Західної України повернемося до теми Білорусі, з якою, власне, російська армія і веде вогонь по наших містах. І до нашого ефіру долучається Франа Квячорка, білоруський опозиціонер, радник Світлани Тихановської з міжнародних відносин. Я вас вітаю. Слава Україні! Живе Білорусь! Героям слава і живе вічно! Отже, вона, за даними української розвідки, вона вважає, що інформація про ймовірну атаку з боку Білорусі є вкидом. Мовляв, таким чином Україну спонукають стягувати війська на той напрямок. Наскільки вірогідним на сьогодні є, на вашу думку, вторгнення з Білорусі і за яких умов це все ж таки може стати реальністю? Ну, тут видно, що ведеться психологічна інформаційна операція росіян та лукашенківських спецслужб, щоб стравити поміж собою білоруські та українські народи, щоб створити навантаження на північному кордоні України, щоб розтягнути сили ЗСУ, але також, щоб тримати білоруське суспільство в постійної напрузі, щоб не було масових виступів та протестів. Вже 2 місяці не було обстрілів з білоруської території України, і ми не бачимо, щоб формувалося якесь ударне групування військ зараз, тому що підтримки з боку білорусів немає жодної. Все, що роблять зараз росіяни, вони концентрують присутність російських солдатів на білоруської території і, на нашу думку, в першу чергу, щоб контролювати Білорусь. Є вже базування іскандерів, яке було помічено міжнародними розвідками, нашою розвідкою, і також запуски шахідів. Ну, запуски шахідів нібито були в Чорнобильській зоні, але тут немає 100% свідчень. Ми не отримали таких доказів. Але що приїжджають іскандери, що приїжджає нова бронетехніка, що її тестують, обкатують на білоруських полігонах, що використовуються аеродроми для тренування російських військових, це факт, що Лукашенко дає білоруську інфраструктуру Росії для підготовки війни, готує російських бійців, які потім їдуть на Донбас. Це факт, що Лукашенко постачає танки, бронетехніку майже кожного тижня в Росію на схід. Це факт. Більш за 120 танків, більш за 100 броньованих машин, сотні ракет, ремонтування техніки. Все це вже заслуговує на трибунал проти Лукашенка. І коли хтось ще каже, що там Лукашенко спробує балансувати і зійти від відповідальності за війну, це брехня. Він вже співучасник цієї війни. Але таким чином, він же ж знекровлює свою армію, наскільки я розумію, і що він так легко важить лишитися без захисту, знаючи настрої в Білорусі? Тут цікавий процес відбувається. На минулому тижні почалося формування нових батальйонно-тактичних груп в внутрішніх військах Білорусі. Виглядає, що теперішня білоруська армія, білоруське військо відмовляється виконувати накази, немає лояльності і збільшого пробілоруські, ніж проросійські. І зараз вони починають формування декілька нових батальйонно-тактичних груп, більш лояльних, більш краще оплачуваних, по принципу, як це робить Пригожин, партія війни в Росії. Це буде щедро покриватися і підтримуватися Москвою. Звісно, що це потриває. Невідомо, чи вони знайдуть стільки дураків, які в ці приватні чи нові групи війдуть. Але це дуже небезпечна тенденція. З одного боку, позитивно нас надихає, що білоруські регулярні військовці відмовляються воювати, а з іншого, спроба формування таких білоруських ЧВК, вона небезпечна. Бо там люди воюють вже не за ідею, там люди воюють за гроші. І нам треба все робити зараз, щоб цього не відбулося, і просити максимальні санкції проти всіх організацій та підприємств Лукашенка, які будуть допомагати і брати участь в цьому процесі. А якими є нині санкції? Зараз проти режиму Лукашенка введено 6 пакетів санкцій, плюс часткове підприємства Білорусі, банки державні і олігархи при Лукашенківській, вони під санкціями в російських списках також.
Санкції введені проти воєнно-промислового комплексу, проти декількох державних банків, але це не 100% синхронізовано з російськими санкціями. Потрібно розглянути можливість, як це буде друга з них санкцій, ну, які вторичні санкції, які накладаються на ці організації, в тому числі, які співпрацюють з підсанкціонними. До прикладу, ВПК. Зараз по програмі імпортозаміщення так званої Росія обходить санкції, виробляючи продукцію на білоруських підприємствах. Це не можна допустити. Модернізація або ремонтування техніки російської відбувається на білоруських державних підприємствах. Всі під санкції, авіаремонтні заводи, танкоремонтні заводи, все повинно бути під санкціями. І щоб, наприклад, іранці не могли збирати свої дрони на білоруської території, теж треба діяти. А що, є такі звістки, що можуть там виробництво розмістити в Білорусі? Так, і відбувається постійна комунікація зараз поміж лукашенківськими чиновниками та Іраном про вироблення обмундирування, вироблення обладнання, в тому числі, можливо, дронів на білоруської та російської території. Це цілком можливо, вважаючи, що там відносини завжди були добре поміж режимами, і ми не повинні цього допустити. Але для Ірану це була б можливість обійти західні санкції, бо був дуже чіткий сигнал з Брюсселю і Вашингтону, якщо Іран буде постачати дрони і озброєння Росії та Лукашенка для війни проти України, то будуть саме жорсткі санкції. Так ми зараз повинні зробити так, щоб вони не могли перенести вироблення на нашу територію. Пане Франек, давайте підсумуємо. Тобто, російські генерали тренують російських військових на території Білорусі. Росія розміщає виробництво на території Білорусі. Ми можемо вже говорити фактично про відкриту окупацію Білорусі Росією? Де-факто є окупація Білорусі. До чого це може призвести? Для людей, для білорусів? Білорусь втрачає суверенітет, втрачає державність. Білорусь становиться не просто сателітом, а повномасштабною частиною російської агресії проти України та світу. Білоруський народ втрачає голос на міжнародній арені, тому ми, демократичні сили, Світлана Тихановська, об'єднаний переходний кабінет, почали кампанію по ізоляції Лукашенка, по делегітимізації Лукашенка і заявили про створення кабінету, яке буде представляти інтереси білорусів до цього моменту, поки країна буде в ізоляції. Я дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого марафону. Дякую за вашу розповідь. З нами був Франек Вячорка, білоруський опозиціонер, радник Світлани Тихановської з міжнародних відносин.